щодо комендантської години і, можливо, його змінення, то розглядається декілька варіантів від того варіанту, який діяв на 24 серпня, тобто повна комендантська година на одну добу, від повного скасування комендантської години до того часу, як вона діє зараз. Наша позиція, що ми будемо відстоювати перед Офісом Президента, щоб комендантська година змінена не була і діяла від 23:00 до 5:00 ранку.